сказати, що дійсно агенція була створена цього року, як ви всі знаєте, і я був призначений в кінці квітня директором агенції. Вдалося на сьогоднішній день сформувати діюче підприємство, яке вже залучає кошти, яке проводить заходи в місті, яке виконує завдання, які ставила міська рада перед агенцією, які відповідно ставить міський голова, і які ті завдання, які на сьогоднішній день є для міста Миколаєва проривними. Для нас головне – це створювати дійсно якісний вплив на ті речі, які відбуваються в місті. На сьогоднішній день співробітництво з фондом Westernis Enterprise для агенції – це досить великий перший проект, який ми підписали. Загально проект сумою майже 120 тисяч доларів, і він розрахований на 6 місяців. Він передбачає, ця грантова угода, реалізацію 4 проєктів. В рамках цієї угоди залучено 7 експертів, 7 проєктних менеджерів і менеджерів з управління проєктами, які безпосередньо реалізовують задачі. Всі вони сьогодні тут присутні. Вони всі розкажуть про ті результати, які на сьогоднішній день від часу підписання угоди, а це відбулося 11 серпня, вже досягнуті. Хочу сказати, що фонд зараз від їх імені задоволений тими результатами, які є, і це нас дуже надихає, тому що насправді у нас є дві мотивації. Перша – це ми хочемо змінювати наше місто, ми хочемо, щоб люди в нашому місті працювали більш жили і працювали більш комфортно, щоб наше місто розвивалося. І друга мотивація – це відповідно відкрити взагалі наше місто світу. Ми вважаємо, що співпраця з міжнародними організаціями якраз дозволить показати, що місто Миколаїв цікаве не тільки тим людям, які тут живуть, а взагалі це місто, яке має своє обличчя, це місто, яке унікальне, і такого іншого міста, гарного, хорошого, придатного, з таким потенціалом, більше в світі не існує. Про це просто потрібно розказати і показати, чому саме це так. Отже, на сьогоднішній день агенція розвитку досить широкий профіль. Ми взяли саме в цій навіть грантовій угоді, починаючи з розвитку громадянського суспільства, співпраці з громадськими організаціями, розвиток креативної економіки через створення громадського простору. І ви всі бачили майстерню міста, яка проходила вже в Миколаєві. Ми так само реалізовуємо інфраструктурні проекти, маю на увазі освітлення пішохідних переходів. І закінчуючи інвестиційною привабливістю міста, але не те, що стосується діяльності безпосередньо управління економіки міського, а те, що стосується зовнішнього. Ми готуємо паспорт, який буде зрозумілою мовою, маю на увазі англійською, і до відповідних стандартів проведений, і який зможе відкрити обличчя нашого міста всьому світу і показати, чим воно є цікавим, і сформувати в майбутньому основу для того, щоб місто Миколаїв мало свій конкретний бренд. Отже, я можу також сказати, що в принципі на сьогоднішній день діяльність агенції має далекоглядні плани. Ми так само, як в цьому році, плануємо загалом подати до 40 проєктних заявок, які, ми сподіваємося, будуть отримувати фінансування. І сьогодні вже розкажуть співробітники, які заявки вже підтримані, які проекти вже конкретні також, і результати досягнені, реалізовані. І так само на наступний рік ми плануємо більше 80 проектних заявок подати і далі продовжувати підтримувати життя тих проектів, які сьогодні є. Я маю на увазі і те, що стосується проведення, реалізації конкурсів по облаштуванню громадських територій. Ми будемо розвивати далі схему освітлення небезпечних пішохідних переходів. Ми будемо далі співпрацювати в плані розвитку інвестиційної привабливості міста для саме те, що стосується міжнародних стандартів. І я маю дуже велику надію, і ця надія вже неодноразово була підтверджена тим, що ці проекти будуть підтримані донорами. Ми зможемо успішно залучати кошти міжнародних фінансових організацій, що дозволить Миколаєву не тільки за кошти власного бюджету зараз швидко надолужувати той час, який вже був втрачений десь, якісь проекти не були виконані, але швидше, якісніше це робити за рахунок того, що
коли міжнародні донори дають гроші, вони насправді вимагають дуже відповідальності великої щодо реалізації самих проєктів і те, що стосується фінансової звітності. Це означає, що у нас буде велика досить кількість людей, яка навчиться правильно і відповідально реалізовувати заходи і розпоряджатися коштами відповідально, і так само маючи на увазі, що мають бути дотримані стандарти фінансової звітності, які прийняті в світі. Отже, зараз я хочу вам представити